Наразі в країні нелегка ситуація із запасами електроенергії, тому часто доводиться стикатися з її відключеннями. У результаті перестають працювати і світлофори, через що на перехрестях ви можете зустріти регулювальника. Якщо ви вважаєте, що жести регулювальника складно вивчити, ми переконаємо вас, що це не так. Патрульна поліція Тернопільської області зняла креативне відео на цю тему. Ти вважаєш, що жести регулювальника складні? А я кажу, ні. Всі знають, навіть діти. Ти віриш? Поїхали, покажу. Жест угору піднімаю, руку всім забороняю. Очі й жест на тебе прямо, значить повертай направо. Бачиш, я зумій направо, їхати не маєш права. Я зумій схилився вліво, куди хочеш, їдеш сміло. Мої груди і спина, то для тебе є ціна. Руки в сторони я розгортаю, прямо в рукава ти проїжджаєш. Мало правий поворот, якщо руки тобі в лоб. Та при цьому пам'ятай, на груди і спину не наїжджай. Ну що, я ж казав, що діти знають. Тепер твоя черга.